Ну і Україна закликала Європейський Союз якнайшвидше запровадити 12-й пакет санкцій проти Росії. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час спільного брифінгу з високим представником ЄС закордонних справ і політики безпеки Жозепом Борелем. Він зазначив, що протягом літа європейські партнери вивчали ситуацію і відтягували ухвалення нових обмежень проти країни-агресора, чого робити насправді не варто. Має бути два ключових фокуси в цьому пакеті. По-перше, це заходи для боротьби з обходом вже запроваджених санкцій. А по-друге, це нові санкції, які насамперед мають торкнутися оборонної індустрії Російської Федерації, яка виготовляє ракети, виготовляє дрони, якими знищуються українські, атакуються і знищуються українські міста. Друге, є всі підстави серйозно поглянути на санкції проти ядерної індустрії Росії. І сьогодні багато міністрів говорили про загрозу російської дезінформації. Вважаємо, що потрібно продовжувати санкціонувати і російських пропагандистів також.